У Луцькому міськрайонному суді досі судять шістьох молодих хлопців, яких обвинувачують у збуті психотропів. Організовану групу викрили ще понад 4 роки тому. За інформацією слідства, діяльність групи, що продавала наркотики, амфетамін і ПВП, у 2018 році організував 20-літній волинянин. Триває судовий розгляд у кримінальному провадженні про вчинення 6 волинянами у складі організованої групи злочинів, пов'язаних із незаконним обігом психотропних речовин. Усі вони молоді. На момент вчинення злочину їм усім від 19 до 21 року, лише одному 31. Організувалися вони задля того, аби поширювати через закладки психотропи. Діяв у групи і власний сайт. Отримували вони їх через поштового оператора, фасували вдома, потім розкидали по цих закладках, надсилаючи покупцям координати, де лежить цей психотроп. Нині судові засідання щодо членів організованої групи тривають. Двоє з обвинувачених брали участь у розгляді справи за допомогою відеозв'язку. На черговому засіданні мали досліджувати письмові докази, втім один з обвинувачених, який долучився до засідання через відеозв'язок, терміново мав відлучитися, буцімто нині боронить Україну і мав виконувати бойове завдання. Тож розгляд справи перенесли. Триває цей судовий розгляд, і прокурори роблять це, аби дії молодиків були справедливо оцінені судом. Зауважу також, що за вчинення таких злочинів Кримінальним кодексом України передбачено покарання до 12 років позбавлення волі.